16 грудня, Одеса. Дуже часто виключають світло. Правильніше сказати, дуже рідко його включають, вмикають. Дивіться, що я тут знайшов. Ось такі світловідбивні полоси. Я так розумію, це пов'язка на одяг 40 см. І ще така от, 92 гривні, жовта, відбиваюча. На 400 метрів її видно. 40-45 см. Ось такі штуки тут можна придбати. Мені здається, дуже на часі. І відносно недорого. То сьогодні у нас на проспекті Небесної Сотні днем збили велосипедиста на непрацюючому світлофорі. Ось дивіться, їх тут дві. Рекомендовано для жінок, чоловіків та дітей. Між собою вони можуть склеюватися липучкою. І на одяг теж можуть кріпитися липучкою. Ось така історія. Виробництво Україна. Хтось дуже подсуетился, як кажуть по-російськи. І продають ось такі от рефлективні стрічки для полоси, для пасивної безпеки пішоходів. Так що дивіться, Таврія В, Небесні Сотні, Кут Інглезі, ось такі є полоси тут продаються.